В ефірі «Лайв-студія» для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Ціни на продукти зростуть через спеку та відключення світла. За словами представника Всеукраїнської аграрної ради Дениса Марчука, очікується підняття цін на овочі, молоко та м'ясо. Тему обговоримо з гостем студії Олександр Лайко, заступник директора Інституту ринку і економіко-екологічних досліджень Національної академії наук України. Олександр, вітаю вас в цій студії. Дякую, добрий що день. Ви з нами. Добрий день. Зацитую пана Марчука. Одна ферма на 100 голів потребує до 100 кВт електроенергії. Генератори, які здатні забезпечити таку потужність, дуже дорогі та споживають багато палива. А ось овочі через спеку доводиться додатково поливати, що теж додає вартості до продукції. Який зріст цін на м'ясо, молоко, овочі очікувати вже в цьому році? Ну, звісно, що це об'єктивні умови і буде певне підвищення рівня інфляції, зростання цін. Прогнозувати, скільки конкретно це буде, це все ж таки буде більше завдяки ринковій кон'юнктурі ціна складатись, попит, пропозиція, і також буде дуже потужно, і найбільш визначним фактором це буде те, яка саме система ціноутворення на кожному окремому аграрному підприємстві. Тому це трохи таке індивідуальне питання, але ну все ж таки, да, ми розуміємо, що зараз іде в країні війна, це все непросто. Не хотілося б панічні такі настрої роздувати. Звісно, що це буде, це відбувається. Ну, хочу також зазначити, що в класиці економіки, економічної думки є теж така річ, що нормальна невеличка інфляція – це нормальна річ для розвитку економіки, ринкової економіки, невелика інфляція. Але, звісно, що ми всі розуміємо, що умови у нас надзвичайні, ненормальні. Те, як ми працюємо, виживаємо під обстрілами, все, що відбувається в країні, на жаль, це має місце. Але, ну, варто сказати, що бізнес також адаптується до цих умов, підприємство адаптується. Звісно, об'єктивно буде певне підвищення цін. Воно і так у нас є, воно кожного року відбувається. Цього року, звісно, що це ще обумовлюється об'єктивними причинами, як ви вже зазначили, що, звісно, що це енергетична криза. І на сьогодні є такі думки, що, можливо, до кінця літа, початок осені все ж таки буде відновлена роботу ще одного енергоблоку, буде відновлення електричної мережі, все ж таки взято курс на відновлення децентралізованої генерації, розподіл електричної енергії. Звісно, питань дуже багато, це все буде взаємопов'язане. І буде обумовлювати ще той фактор, що фактично доводиться виробляти певну продукцію, а сьогодні нема потужності, нема на чьому, бо також певної руйнації ці підприємства зазнали внаслідок війни. Я маю на увазі та продукція, яка потрібна для постачання електроенергії. І, мабуть, це такий фактор, який на сьогодні, ну всі про нього говорять, всі зазнали цих блекаутів, вся країна в графіках відключень, всі ми це бачимо. Ці розклади, тому це найбільш таке актуальне питання. Звісно, що здорожчання буде. Ну, ви правильно сказали, що ось приблизно там 100 кВт на невеличку ферму, да, бо 100 голів – це ну, не так, це і багато. Але тут є така певна річ, що, звісно, і без цього вимушено було прийняти рішення в цьому році щодо підвищення тарифів. У нас функціонує ринок електричної енергії для комерційних споживачів, для побутових споживачів також прийнято рішення щодо підвищення тарифу і ціни на електроенергію, щодо таких безпрецедентних заощаджень електричної енергії. Але тут є такі два фактори. І ціна на електроенергію так зросла, але іще і фактор генерації. Ну, якщо прикинути ось названі цифри, да, якщо це 100 кВт, ну, такий генератор може приблизно там, ну, мільйон, десь більше мільйона гривень так коштувати, дизельний генератор. Він може за годину роботи споживати десь 20, 25, 30 літрів пального дизельного. Ну, помножуючи на ціну 60 гривень, да, отримаємо, що це 1200, ну, до 1500 гривень. За, скажімо так, цінами ринку електроенергії, в середньому там 7-8 гривень 1 кВт-година, тому отримаємо, що так би ці підприємства сплачували приблизно 700 гривень за 100 кВт-годин, ну, а так буде 1200-1500, ну, майже вдвічі. Але прямо ціна від цього, сподіваємось, вдвічі не зросте, бо електроенергія – це одна зі складових собівартості. Тому все ж таки зростання буде, це непросто, це, звісно, важко, але ну, це відбувається, тому що бізнес також має жити, вони мають окупити свої витрати.
І це ми тільки переховали по тому, що у нас відбувається саме з генерацією. Але ж ми розуміємо, що є і альтернативні джерела енергії, в які на сьогодні бізнес також хоче вкладатись, він бачить в цьому також перспективу. Це також додаткові інвестиційні витрати. Це також лягатиме на ціну продукції. Тому що на сьогодні ми вже побачили, і багато хто із комерційних підприємств, і державні установи до цього, скажімо, долучаються. Можу також сказати, що, власне, державні установи, навіть інститути, дослідницькі, академії наук України також замислюються над тим, як, власне, знайти кошти, ресурси, щоб забезпечити себе альтернативною енергетикою. Таке питання ставиться керівництвом інститутів, щоб був безперервний процес, і так само в бізнесі. Але також ми розуміємо, це витрати. Це сонячні панелі, це акумулятори, інвертори, все це може бути потрібним, і це все це додаткові витрати. Плюс додатковий фактор, який ви згадали, це посуха. Звісно, що в цьому році високі температури, так, високі температури. І це не лише в Україні. Ця ситуація також в Європі, в світі. Певні, скажімо так, кліматичні фронти, які впливають в Європі, в Україні, скажімо так, приблизно однакова природа, трохи з інших місцевостей, але це загальний такий тренд, який на сьогодні існує. І варто зазначити, що також це, ну, несприятливий фактор. На деякі культури це, можливо, там, може якось сприятливо повпливати, але на більшість того, що вирощується, це овочеві, це злакові культури. Якщо взяти озимі, то, в принципі, вони визріли до цього, це якби там сприятливо. А якщо брати посіви більш пізні, а якщо це брати овочеві культури, то вони зазнають цієї спеки. І все це, ну, звісно, буде підвищуватись ціна, але, скажімо так, не хочеться наганяти паніку, що це там буде прямо там щось таке екстраординарне. Я не думаю, що це щось буде, бо є фактор адаптації. Угу. З цього приводу пропоную почути ще одного спікера. Алла Стоянова, депутат Одеської обласної ради, аграрна експертка, долучається до нас онлайн. Алло, вітаємо вас. Дякую, що ви з нами. Доброго дня. Добрий день. Власник Південної аграрно-експортної компанії Юрій Кормишкін у коментарі сказав, що спека, яка накрила Миколаївську, Херсонську, Одеську області, може призвести до овочевої кризи в Україні, тому що все горить. За його словами, температура ґрунту сягає 68-70 градусів, через що овочі просто запікаються на сонці. Якою бачите ситуацію ви? Ну, ситуація дійсно з температурним режимом, який ми отримуємо внаслідок підвищення кліматичних змін, є дійсно кепським. Зараз я знаходжусь в Ізмаїльському районі на об'єднанні водокористувачів «Вода життя» на зрошувальній системі. Отут з вікна її можна побачити. Ми разом з болградськими аграріями обмінюємося досвідом щодо створення ОВК. І хочу сказати, що в мене в машині, от показує градусник, що зараз 51 градус – це температура на вулиці. Тобто, яка може бути ситуація? Зараз ми проїжджали поля з кукурудзою, з соняшником, спека їх просто виснажує, вони просто в'януть. Тобто у рослин був ще генетичний запас до розвитку, але спека зробила своє. Тому кліматичні зміни, вони дуже ударяють по аграрному сектору, негативно впливають. Ще дуже таким негативним чинником є те, що ми знаходимося з вами в енергетичній кризі. Тобто у нас по 8, 10, 12 годин на добу немає світла. А на наших полях закладені такі культури, які без зрошення, наприклад, не проживуть. Така культура, як рис на крапельному в нашому господарстві в Гестаянах. Ми заклали такий процес, на певній площі зробили крапельне зрошення. І зараз така фаза у цій культурі, що вона має отримувати воду 14-16 годин на добу. Безумовно, такої фори в нас немає, такого блага у нас немає, але задля того, щоб вийти із ситуації, ми безумовно будуємо, конструюємо, робимо проекти на альтернативну енергетику. Тимчасово ми зараз обходимося генераторами дізельними,
От зараз ми знаходимося на станції НСП-6. Тут працюють два насоси потужністю по 75 кВт. Ми придбали 100 кВт-ну станцію. І коли немає світла, тут є басейн, ми наповнюємо його водою. І коли немає світла, генератор буде працювати і качати воду у поля. А взагалі-то по області, по Одеському регіону, можу сказати, що у зв'язку з тим, що ми є найпівденним регіоном, тут жнива ранніх зернових зернобобових культур вже закінчилися. І спека тут найвисокого рівня. І я вже бачу, що збиральна кампанія по ярим культурам кукурудза і соняшник буде раніше на місяць, на відміну від минулого року. По овочах спасаються лише ті, безумовно, хто на зрошенні, хто з водою. У зв'язку з підвищенням електроенергії ми отримали збільшення тарифу на електроенергію. І якщо раніше тариф обходився, наприклад, по 8,25, сьогодні ОВК «Вода життя» дійшла тимчасово, сподіваємося, але все ж таки дійшла до тарифу 13 гривень, це дуже дорого. Але завдячуючи тому, що вирощуються високомаржинальні культури, такі як рис, кукурудза на попкорн, бавовна, то думаємо, що аграрії зможуть впоратися і покрити ті витрати, які вони несуть. Тобто ситуація сьогодні дійсно є аномальною, і на відміну від минулих років, і ми розуміємо, що краще далі не буде, буде лише гірше. Тому треба переходити на альтернативну енергетику. До речі, на сьогодні в Україні доля альтернативної енергетики від загальної структури складає лише 13%. В Європі альтернативні джерела вже мають 25%, а за прогнозами експертів до 40-го року це буде майже 50% енергетики йти через вітер, воду і через сонце. Тому це наше майбутнє і навпаки на допомогу государству, державі, тому що зайва енергія, ми її повертаємо назад в державу, а держава в промозі буде забезпечувати електрикою, наприклад, населені пункти. Отака ситуація зараз у нас. Пані Алло, ще одне питання. За словами очільника Одеської ОВА Олега Кіпера, станом на середину липня аграрії Одещини зібрали майже 70% прогнозованого врожаю ранніх культур. Як цьогорічний врожай відрізняється від врожаю попередніх років? Ну, найслабкий врожай ми отримали в 2020 році, коли була найтака потужна посуха. Найгарну врожайність Одещина отримала в 2021 році. 22-й, 23-й, вони були, може бути, на 15% краще, ніж 20-й рік, тобто дуже погано. 24-й рік, він показує себе набагато краще, ніж попередні 22-й, 23-й роки у порівнянні. Південь Одещини, а саме Бессарабія, в минулому році збирала 0,8 тонн з гектара пшениці, тобто 800 кілограмів. В цьому році середня врожайність 2,5-3 тонни з гектара. Тобто можна сказати, що в цьому році по ранніх зернових культурах ми маємо більше, ніж в два рази кращі показники. І ще питання, як аграрії Одещини зберігають свій врожай, які умови? Ну, по зберіганню нібито все нормально. Одещина забезпечення складськими елеваторними і іншими зберігальними обладнаннями, інфраструктурними об'єктами. І плюс завдяки програмі ФАО ООН в минулих роках малий та середній бізнес забезпечено рукавами, а також розвантажувальною і завантажувальною технікою. І коли не вистачає місць зберігання, є машини, які пакують зерно в рукава. Один рукав ємністю в 200 тонн. На середньому підприємстві в наявності біля 20-30 таких рукавів, що дає можливість додатково забезпечити зберігання тому врожаю, який не поміщається в обичних складах. Тому складськими приміщеннями аграрії Одещини забезпечені.
Пані Алло, дуже дякую за коментарі. Дякую, що знайшли можливість долучились до ефіру. Алла Стоянова була з нами на прямому зв'язку. Тут я хочу про населення ще поговорити, що буде з купівельною спроможністю. Ось тут нещодавно опитування провели Rakuten Viber. Зазначають, що 56% українців не відкладають кошти під час війни, з них 16% втратили можливість відкладати кошти, 21% не мали заощаджень і до війни, а 19% не мають можливості заощаджувати і витрачають те, що раніше заощадили. Ну і більше половини українців взагалі не відкладають коштів на так званий чорний день. Населення не багатіє. Як в таких умовах будуть споживачі купувати? Будуть шукати дешеві замінники, але що з дешевими замінниками, якщо, наприклад, є прогноз, що 90% соняшника не зберуть в цьому році на Одещині? Яка ціна буде тієї олії, так? Так. Ну, в принципі, так, ситуація складна, і ще варто брати до уваги, що все ж таки значна частина населення все ж таки внаслідок війни покинула нашу державу. Мінус споживачі, мінус, так? Мінус, так. Ну, все ж таки, із тих, хто залишились, все ж таки значна питома вага і пенсіонерів, ті, хто не можуть, не бажають, вже немає таких фізичних сил, тому це також дається в знаки. І дійсно, що, знов таки, повторюсь, ми в складних умовах живемо, це часи війни, тому, власне, заощадження дійсно падають, втрачається купівельна спроможність, і через те, що відбувається і реальна інфляція, яка все ж таки, ми можемо про це сказати, що те, що ми спостерігаємо на ринках, на полицях супермаркетів, трохи може відрізнятись від офіційної статистики, від офіційних оцінок. Те, що спрогнозували там Нацбанк до 8-9% до кінця року інфляція, можливо, так воно буде. Може менше, може більше, навряд чи менше. Те, що в минулому році там близько 5%, можливо, ми всі бачили, що не так ця трошки ситуація. На різні споживчі товари це трохи інакше. Тому що все ж таки у нас економіка ринкова. З одного боку, це дуже нормально і гарно. Є вільні умови для конкуренції, але з іншого боку нема, скажімо, таких важелів для регулювання. Ну, звісно, вони є, але не повною мірою вони можуть все охопити і повністю відрегулювати ситуацію на ринку. Тому, звісно, що певні такі випадки можуть бути. Що буде зменшуватись купівельна спроможність. Ну, звісно, населення, як і бізнес, буде адаптуватись до цих умов. Це ситуативна ситуація. Так само, як сказати, що в середньому ціна на овочі або на яловичину, або на молочні продукти там підвищиться на стільки-то відсотків, це дуже складно зробити, тому що кожне підприємство має свою собівартість. От як ми почули також пані Аллу, дійсно підприємства йдуть шляхом адаптації і впровадження нових технологій. Тобто, все це буде позначатись на ціні. Для населення, звісно, що це у нас на сьогодні зафіксовано певний рівень мінімальної заробітної плати, але є такі речі, які від цього, скажімо, не залежать. Підвищення мінімальної заробітної плати, воно не дасть того ефекту, щоб збільшилась реальна купівельна спроможність. Це, на жаль, може вплинути лише на малий і середній бізнес у вигляді підвищення ставок податків, бо ці нормативи пов'язані напряму зі ставками податків. Так, щоб це вплинуло, скажімо так, на населення в позитивний бік, то, мабуть, варто подивитись на державну регуляторну політику, особливо у сфері оподаткування. Це, знов-таки, підтримати добробут населення, середній клас, щоб це підтримувалась мала і середня підприємницька ініціатива. І, по-друге, це, в принципі, рівень заробітних плат для фахівців, ті, що мають відносно високий професійний рівень, щоб заробітна плата все ж таки прямувала до більш високого, достойного рівня. І це не лише пов'язано з нашим питанням, яке ми на сьогодні підняли, це пов'язано з тим, як ми надалі зможемо втримати наше населення від міграції, після перемоги, після того, як кордони відкриються, все ж таки є така загроза, ризики, це наші ось колеги з Інституту демографії неодноразово про це кажуть, що є ризик, що ті люди, які виїхали за кордон, то не вони повертатимуться, а все ж таки наші
наші співвітчизники, ті, що лишились тут, будуть приймувати до своїх родин, до своїх, скажімо так, половинок, які там. Так. Тому тут має бути така політика, щоб підтримати цю купівельну спроможність всередині країни. Це якби з економічної точки зору. Для населення, звісно, що це крім адаптації, нічого тут більше не порадиш, не скажеш. Тому що ситуація дуже така різнобічна, неоднозначна. Звісно, що важко це. І ціни, звісно, мабуть, будуть потроху або не потроху зростати. Знов-таки не хочеться робити паніки. І те, що пані Алла сказала, то дійсно на сьогодні є певні шляхи пристосування до цих умов. Якщо це казати про овочеві культури, там, про тваринництво, то там є ще якісь можливості захистити продукцію і поголів'я тварин від цієї спеки, якщо це тепличні господарства овочеві, але це все здорожчання вартості ціни продукції. Те, що вирощувалось на полях, доводиться вже в таких системах захищеного ґрунту. Або це теплиці, або якісь укриття зверху, крапельне зрошення, це все витрати-витрати. Звісно, це трошки нетрадиційне для нас таке рішення, тому що у нас вирощувалось під відкритим небом польові культури. Що стосується соняшника, кукурузи, таких культур, тут вже складніше, це великі обсяги, його не накриєш, тому зрошення, якісь такі речі можуть бути. Знов-таки, ми очікуємо, який буде результат по ціні, по кількості продукції, скажімо так, кукурудза, соняшник, які є яровими культурами. Тут те, що раніше буде збір цього врожаю, це один фактор. Але ж вегетаційний період теж порушився. Ті проміжки часу, коли культура ще повинна була зростати, вона вже зазнала спеки. І тому ми не знаємо, який буде вихід цієї продукції, яка кількість. Тому, звісно, що це, мабуть, треба йти шляхом, як, той самий Ізраїль, так? Інші розвинені країни, де спекотно. Вони давно переходили на захищений ґрунт, на крапельне зрошення. Для нас це означає додаткові витрати, додаткові інвестиції, підвищення вартості ціни, але постійна адаптація. Для населення це, мабуть, така порада. Кожен має щось робити для збереження життя, для виживання країни. І таким чином маємо виживати і розуміти, але з іншого боку має також бути вибудована відповідна державна політика. Можливо, ми зараз до цього перейдемо. Давайте почуємо ще одну думку. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, долучається до нашого ефіру. Денисе, дякую, що ви з нами. Вітаю. Вітаю вас. В коментарі одному з українських телеканалів ви сказали, що в наступному році для українських товаровиробників витрати на один гектар зростуть більш ніж на 5 євро. Які складові здорожчають, ще здорожчають? Власне, це було обумовлено прийняттям законопроекту 11256-2 щодо збільшення акцизів на паливо. І дивитися на дизпаливо, то фактично з вересня починається перший етап його зростання і включно до 28-го року. У 25-му році, якщо дивитися по оцінкам, то дійсно навантаження на один гектар буде сягати більше 5 євро, і в загальній сумі товаровиробники будуть змушені сплатити більше ніж 5,5 мільярдів гривень. Але зараз, в принципі, після прийняття цього законопроекту в перехідних положеннях вже закону міститься норми, які вказують на те, що має бути прийняти новий закон, який зменшує акциз для товаровиробників до 50%. Тобто, якщо ми говоримо про 28-й рік акциз має сягати 330 євро, то якщо буде прийняти новий закон для товаровиробників, він має бути 165 євро. Але, знову ж таки, це в процесі. Бачимо протягом наступних 3 місяців, як будуть працювати ці робочі групи в парламенті і чи дійсно вдасться прийняти даний законодавчий акт. Щодо додаткових навантажень, звичайно, те, що ми сьогодні відчуваємо, бачимо труднощі, які принесені погодніми умовами, спеку дійсно буде додатковим навантаженням. Це те, що ваш гість зазначав. Зараз активна фаза запилення таких культур, як соняшник, кукуруза, соя. І, відповідно, ми вже вбачаємо великі втрати на південних центральних регіонах України, там порядка 30-35% через ці спекотні дні, а подекуди це тривало кілька тижнів в регіонах. Відповідно, товаровиробники будуть зазнавати втрати, отже, не будуть виконувати експортний потенціал, на який найбільше розраховують в контексті вирощування цих культур. Тому в сукупності такий ряд причин, які складаються, вони будуть призводити до того, що собівартість продукції вона буде значно дорожчуватися, відповідно, ціна на неї вона також може зростати. Денисе, то яких цін на м'ясо, молочні продукти і овочі очікувати в цьому році?
Ну, я думаю, що найближчі кілька місяців ми будемо бачити зростання. В принципі, воно вже зараз відбувається, тому що, незважаючи на те, що є сезон великого молока, але через удари по критичній інфраструктурі, відключення генерації світла, фактично ціни на закупівельні на молоко зросли вже в межах 3-5%, тому що, в принципі, молочно-товарні ферми, свинокомплекси, вони повністю задіяні з світлової генерації. Для молока це і доїння, і охолодження. Відповідно, це ведуть до затрат. А як затрати, то використовуються додатково, скажімо так, засоби, вигляді великих генераторів. Це не там маленькі генератори по 2-3 кВт, це великі агрегати, які виробляють більше 100 кВт. Там тільки година його часу роботи коштує додаткових значних коштів. Тому я думаю, що такі активні фази здорожчання ми будемо спостерігати вже десь в другій половині серпня місяця, тому що, на жаль, якихось інструментів, які вказували на те, що у нас там збільшиться кількість світла, найближчі там місяці не доводиться. Тому, на жаль, через ці моменти ми будемо бачити здорожчання продукції в межах 50%. За словами виконувача обов'язків міністра аграрної політики та продовольства Тараса Висоцького, в міністерстві переглянули прогноз щодо майбутнього врожаю. Очікують врожай на 7% нижчий за минулорічні, які становили 82 мільйони тонн. Як це може позначитися на внутрішньому ринку і експорті? Ні, ну на внутрішньому це ніяк не позначиться, тому що ми вирощуємо значно більше, чим споживаємо. Ми в аграрному секторі є експортно орієнтованими. Навіть дійсно, якщо ми зберемо 77 мільйонів, потреба всередині України по зернових олійних складає не більше 15-16 мільйонів. Тобто ми розуміємо, більша частка вона спрямовується на зовнішні ринки. А знову ж таки, прогноз він робився до цих спекотних днів. Я думаю, що за результатами по сою, по соняшнику, кукурудзі ми будемо мати трошки менші показники. Отже, загальний валовий збір він теж буде зменшеним. Але, знову ж таки, це відобразиться більше на зовнішніх експортних потенціалах. Ми дійсно за рахунок цього зможемо трішки менше реалізувати, але в цілому ну, не так критично, щоб дуже сильно відзначилися на роботі наших експортних коридорів. Тому сподіватимемося, що в цілому за рахунок тих опадів, які зараз почалися по території України, вдасться зберегти більшість врожаю. Денисе, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що знайшли можливість долучились до ефіру. Денис Марчук був з нами на прямому зв'язку. Олександр, ви згадували про державницьку політику. Так. Що пропонує українська держава товаровиробникам овочів, м'ясі, молочної продукції як компенсацію, як фінансову підтримку? І чи стане це мотивацією відкривати нове підприємство? Так, ну дійсно, що є все ж таки такі програми, які були запроваджені іще до війни, і особлива активізація відбулася вже в воєнні часи. Відомі нам програми і кредитування 579, і програма «Є робота», «Є теплиця» і такі інші. Безпосередньо, скільки ми сьогодні про продукцію сільськогосподарського виробництва говоримо, дійсно, такі проекти є, такі програми є. Є спеціальні такі постійно діючі системи, де можна подавати також заявку на отримання допомоги по виробництву продукції тваринництва, рослинництва і так далі. Але є ще такі елементи, які можуть стосуватись в цілому ситуацію з малим середнім бізнесом, тому що це взаємопов'язані речі. З одного боку, ті фермерські господарства, які на сьогодні у нас існують, у нас дійсно сільськогосподарський сектор, він є експортоорієнтованим, але в тій частині більше, що стосується рослинництва. І це, скажімо так, більше збіжжя, зернові культури. Що стосується овочевих культур, то все ж таки ну, є така думка, що можна було б збільшити їх обсяги виробництва, підвищити експортну орієнтованість, бо все ж таки це продукція з більшою доданою вартістю. Продукція, що вирощуватиметься в захищеному ґрунті. Крім того, для внутрішнього ринку ми могли б підвищити відсоток імпортозаміщення, тому що завдяки збільшенню кількості тепличних господарств ми могли б тоді подовжити, суттєво подовжити наш сезон, продуктивний сезон вирощування. Крім того, у нас все ж таки варто згадати про сектор тваринництва, де у нас особисті фермерські господарства, родинні господарства на сьогодні відіграють, можна сказати, ну, вирішальну роль, тому що на сьогодні набагато менша питома вага
тих господарств, які у нас на сьогодні є крупнотоварними. Там могла би бути все ж таки досягнута більш висока рентабельність цієї продукції і більше відсоток імпортозаміщення. Це той сектор, на який варто було звернути увагу. Тоді з'явився б іще додатковий такий, скажімо, запас по виробництву нашого збіжжя, наших зернових культур, тому що частина йшла б на виробництво вітчизняних комбікормів, вітчизняної продукції для харчування худоби, і цим ми могли б надати, збільшити кількість робочих місць і так далі. Звісно, тут іще така ситуація взаємообумовлена. На жаль, ми все ж таки втрачаємо суттєву частину, переважну частину чоловічого населення нашої країни через війну. І дуже багато фермерських господарств жалкують про це і жаляться на те, що нема кому працювати. Це така ситуація, де власне ось науковці, коли ми надаємо певні такі консультаційну таку допомогу, послуги для територіальних громад, розраховуючи різні проекти, які були б для повоєнного відновлення, також ми торкаємось такого питання і бачимо, що реально, на жаль, на великі проекти не завжди вистачає робочих рук. Хто б це міг реалізувати? Тому тут, в принципі, мала б підключитись така, знаєте, політика, яка підтримує і сільськогосподарське виробництво, і взагалі глибоку переробку сировини продукції. І з одного боку, це стимулювання переробних підприємств, ми вважаємо, що це було б необхідним. А з іншого боку, це все ж таки підтримка малого середнього бізнесу, і не лише сільськогосподарського, тому що це була б основа купівельної спроможності і добробуту нашої країни, згуртованості населення. Те, що ми бачимо на сьогодні в стратегії, національна стратегія доходів України, так, відомий документ, випущений, ми розуміємо, що необхідно для країни ресурси, фінансові, бюджети поповнювати, але, можливо, трохи треба переглянути той ракурс, з якого до цього підходити, вирішення цього питання, тому що прогнозований тиск, підвищення такого тиску на малий бізнес, на жаль, це не є шляхом вирішення фіскальних проблем, тому що лише великий бізнес є основним джерелом постачання доходів для бюджету. Також це податок на доходи фізичних осіб, тобто зайнятість населення, яку треба стимулювати, це є основою для місцевих бюджетів. А от що стосується саме підприємницького сектору, малий і середній бізнес, то тут все ж таки варто більше надати, скажімо так, допомоги. Я маю на увазі полегшити умови ведення бізнесу, спростити процедури звітування і ще максимально їх спростити, щоб все ж таки більше за заявницьким принципом, щоб цифровізація більше послугувала в цьому випадку. Якщо в деяких випадках фіскальні органи застосовують перевірочні процедури, навіть тоді, коли нема заборгованості, нема якихось там таких випадків, але вони за порядком проводяться. Можливо, варто було б таку систему, якщо у нас є платформа електронна, якщо нема там боргів, нема там червоних полів, то і не чіпати такого підприємця. Він сплачує все, і тоді, мабуть, це було б краще. Чому я про це згадую? Що це один з факторів, що ви задали питання, збільшиться кількість, будуть відкриватись, мабуть, в тому випадку, коли відчують, що це не так буде, скажімо так, небезпечно відкритись, а потім не могти закрити це підприємство або щось там зробити, то тоді підвищиться ступінь реалізації підприємницької ініціативи. Мабуть, в такому контексті варто подивитись на це питання. Тому що ми розуміємо, що доходи потрібні, але треба вирощувати податкову базу. З одного боку, це заробітні плати населення, це основа для місцевих бюджетів, це зайнятість, це добробут населення, це підприємницька ініціатива. З іншого боку, це більш глибока переробка нашої сировини, це все ж таки експортна орієнтованість не лише в сільському господарстві вирощування збіжжя, але і в продуктах переробки, і в інших секторах, які можуть принести набагато більше доходи і статки для нашої держави. Окремо про експорт хочу запитати. Палюча спека в Східній Європі і Чорноморському регіоні призвела до висихання кукурудзи у вирішальний період формування врожайності. Про це пише видання Bloomberg. Очікується, що експорт кукурудзи з України скоротиться приблизно на п'яту частину в сезоні 2024-2025 року. У своєму останньому звіті стратег Grains дещо знизила свої оцінки врожаю кукурудзи в Європейському Союзі. Чи ми можемо прогнозувати, що буде з експортом кукурудзи інших культур? Звісно, що спека дасться в знаки, звісно, що
очікується, що буде таке зменшення. Фактична ситуація, звісно, покаже вже реальну картину, наскільки це відбудеться. Коли закінчиться так, період. Так, звісно. В цьому аспекті, звісно, що скоротиться обсяг експорту. Звісно, що це такий світовий тренд, але знов таки варто очікувати, ринкова кон'юнктура спрацює, буде певне підвищення ціни, підвищення попиту, яке спровокує підвищення ціни. Але в майбутніх періодах також варто очікувати, що ці галузі зазнають певних переформатувань, тому що будуть впроваджені певні інновації, тому що ця ніша, оскільки є попит на цю продукцію в усьому світі, вона не заповненою ніколи не залишиться. Лишаться ці гравці або прийдуть інші, але трохи буде переглянута технологію вирощування. Ось це ми вже бачимо на прикладі наших фермерів Одещини, ось те, що пані Алла сьогодні сказала, що відбувається, ми це вочевидь бачимо, будуть запроваджуватися альтернативні джерела енергії, буде зрошування, мабуть, для кукурудзяних полів це, звісно, не захищений ґрунт, але це буде зрошування. Якісь установки, певні це вже технології, деталі, але це буде запроваджуватись. І тому в майбутньому також, мабуть, буде адаптація до цього. Буде це відбуватись, буде бізнес пристосовуватись і аграрні підприємства, і все ж таки попит певним чином буде задовольнятись. Також можливо, що певні інші культури вийдуть на перші місця, але ми розуміємо, що в деяких випадках вподобання споживачів десь зміняться, десь ні. Тому прогнозувати достеменно ситуацію на сьогодні важко, але ми можемо констатувати те, що ця спека і енергетична криза, вони дійсно і в Україні негативно на цьому будуть, скажімо так, сказуватись, але і в світовому вимірі, в вимірі Чорноморського басейну країни ЄС також варто очікувати. Скорочення, вже наскільки це остаточно буде відсоток, вже життя покаже. Наостанок, виконуючий обов'язки міністра аграрної політики і продовольства України Тарас Висоцький і учасники зернового ринку підписали меморандум про взаєморозуміння на 2024-2025 маркетинговий рік. Це такий щорічний меморандум. Чому це важливо і що це дає для розуміння споживачам України? Такі речі, як меморандуми про взаєморозуміння, вони дуже необхідні. З одного боку, ми бачимо ситуацію з можливістю вирощування цієї продукції, постачання на внутрішній ринок, а також і на зовнішні ринки. Коли ми говоримо про зовнішні ринки, то тут ситуація, з якою ми стикались в минулі роки і бачили, коли унеможливлювались шляхи експорту нашої аграрної продукції через морські коридори, ми шукали альтернативні шляхи. Ми шукали шляхи вивезення через суходольні коридори через Європу, і там також бачили питання, пов'язані з блокуванням наших, скажімо так, зернових караванів, які намагалися вивезти цю продукцію. Звісно, що тут з одного боку і меморандуми потрібні домовленості з партнерами з країн ЄС. Але з іншого боку, це, мабуть, ще така думка, і моя особиста думка, що паралельно з цим знов-таки повертаюся до питання промислової переробки цієї продукції. Тому що одне діло вивозити зернові культури і отримувати від цього експортну виручку, а зовсім інша справа – вивозити вже продукт їхньої переробки. По-перше, це зовсім інші терміни зберігання, зовсім інші умови поводження з цією продукцією, більш простіші. Це подовжений термін зберігання, це, скажімо так, покращені умови у вигляді термінів зберігання цієї продукції і ціна на одиницю і вкладена собівартість витрати різних компонентів багато вище. Це і заробітна плата, і відрахування, амортизація, все це інше. Все це зможе забезпечити підвищення тих, скажімо, обсягів споживання ресурсів і генерації доданої вартості всередині країни. Більше зарплати, більше добробут. Якщо є попит на виробництво цієї продукції, звісно, буде вироблятись і певне устаткування для обробки, для пакування, для переробки. Це також додаткові робочі місця. Це всі ті гроші, які можуть генеруватися всередині країни. Тому, знов-таки, заакцентую, що, мабуть, це є ще одним шляхом в додаток до меморандумів, до домовленостей, тому що потрібні більш системні рішення. Є, скажімо так, підходи щодо укладання договорів, домовленостей, але все ж таки, думка така, що варто подивитись на
структурну перебудову, покращення якості економіки і те, які сектори з більшою доданою вартістю мають переважно розвиватися. Переробна галузь – це велике підприємство, так. Це великі ризики для так. всіх учасників так. процесу, так. враховуючи воєнний стан. Наскільки зараз активно це розвивається напрямок? Скажімо так, на жаль, не можна констатувати те, що відбувається прямо там притік інвестицій, є міжнародна допомога, є певні капіталовкладення. Знов таки, ми є іноземні інвестори, які готові. Є. Але все ж таки фактор війни. Треба про це пам'ятати. І є великий відсоток ризику. Є невпевненість щодо того, коли ці інвестиції окупляться. Ми бачили те, що є інвестиції вітчизняних підприємств закордонних безпосередньо в той самий сектор виробництва, транспортування зернових культур. Це є у нас. Але щодо переробки, тут, мабуть, і великі підприємства, але, мабуть, і не скрізь. Мабуть, це має певну нішу зайняти і малий, і середній бізнес. Бо великі підприємства, вони відіграють на сьогодні дійсно таку класичну роль генерації доданої вартості, переробки, це верстати, це устаткування цехи і так далі. Але є певні такі ділянки, де потрібна допомога і малого бізнесу. Певні додаткові процедури, допоміжні, це пакування, логістика, маркетингові послуги, реклама і так далі. Багато різних речей, які існують. Прикладом цього може бути те, що на сьогодні в Україні активно намагається розвиватися рух індустріальних парків. І от в них є як промислові підприємства, так і інші учасники, які допомагатимуть виробляти допоміжні послуги, допоміжну продукцію. І виникає таке питання так званого промислового симбіозу, коли всі учасники мають взаємодіяти між собою. Тому, мабуть, сучасність від нас вимагає переходу до трохи іншої від класичної моделі. Це не обов'язково великі підприємства. Це можуть бути, скажімо, такі системи, комплекси із взаємодіючих і малих, і середніх підприємств, які будуть певні елементи виробляти і являти собою певні елементи кооперації задля створення певного продукту, так? І це можливо робити на прикладі тих самих індустріальних парків. Там теж дуже багато на сьогодні є питань і констатується невисока ефективність їхнього функціонування. Із загальної кількості по Україні більше 60 індустріальних парків, лише біля 10 є такі, що продемонстрували приклади роботи, де є нормально діючі управляючі компанії, тобто там дуже багато на сьогодні проблем є. І знов-таки ми стикаємося з тим, що інвестори потребують певних гарантій для своїх інвестицій. Тому на сьогодні все ж таки треба шукати ту модель, гібридну модель оптимізаційну, за якою можна розвивати і також переробний сектор. Зацікавлювати. Так. Я вам дуже дякую за цю розмову, Олександр. Дякую. Олександр Лайко був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.